Дорогі друзі, вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І хоч Новий рік уже давно пройшов, то я намагаюся не відставати від Остапчука і Тетяни Попернюк і змінюю свій дивний образ, тому що ми говоримо про шоу «Маска». А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Іраклій Макацарія, тому що він родом не з України, приїхав шукати дівчину. Ну це всі знають. А ще він навіть у самому проєкті «Холостяк» говорив про те, що він займається болівудом, індійським кіно. Так само, як і Дзідзя знімає кіно, що було сказано в останньому випуску. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!